Вітаю вас, друзі. Намагаюсь зробити етер. У мене дуже поганий зв'язок. Знаходжусь я в закутку Сполучених Штатів Америки, тут недалеко до Канади. І навіть вчора, уявіть собі, я їду і ведмідь переходить дорогу. Тобто, якщо вже ведмідь переходять дорогу, то ви розумієте, що це трошки, як то кажуть, глухомань, да? Можна сказати. Тому зв'язок тут дещо поганий. Я повиключав всю електронику і спробував так розташувати свого планшета. Я не їду, я стою на місці, тому я сподіваюся, що все буде нормально. Відкрив трошки віконце, щоб більше було свіжого повітря. Ну, мухи залетять, потім буду виганяти вже. Добре, всіх вітаю. І я думаю, що у багатьох людей зараз, як на протязі, може, останніх двох, може, навіть трьох місяців, в повітрі висить питання. Так що ж з УНА, да? Деякі навіть я бачив, коментували, ну, люди, які до ідеї Конгресу, до УНА ставилися завжди скептично, вони навіть коментували, ну що, УНА здулося, там Ташбаєв здувся, всі здулися, і все таке інше. Що відбулося? На нас відбулася серйозна мусорська атака. Для нас життя та здоров'я легіонерів та їх близьких, їх сімей стоїть на першому місці. І ті, хто думає, що ми можемо поводитися так, як поводилися деякі інші лідери націоналістичних організацій, які вірили якоїсь брехні, або якщо їх підлегли, робили, може, щось там неправильно, то вони одразу від них відхрещувались. Ми так не вчиняємо. Ми ні від кого не відхрещуємося. І якщо наш легіонер зробив щось не так, ми спочатку його витягнемо з біди, а потім, лише потім, будемо розбиратися, що там сталося, чи є провина цього конкретного легіонера в тому, що сталося. Чи дії цього легіонера стали величезною проблемою для організації, якимсь, не те, що саботажем, але якимсь гальмом в розвитку, в руху, ще в чомусь. У нас такий принцип. Ми не починаємо відмежовуватися, ми не починаємо когось засуджувати, ми не починаємо нікого звинувачувати і казати, що так воно і є, поки біда, яка висить над легіонером, не пройде. Цією бідою є система терористична, я не побоюсь цього слова, терористична, державно спонсорована система так званого правоохоронства в Україні. Ця правоохоронна система абсолютно не здатна захистити державу, коли це потребується. Ця правоохоронна система не здатна була запобігти, як справжні спецслужби, запобігти анексії Криму, агресії і захопленню частини також інших територій на сході України, конкретно в Донецькій та Луганській області. Там ці так звані правоохоронці, так звані жандарми, блюстителі цілісності і державності України продемонстрували, на що вони здатні. І я ніколи не повірю, що саме ці правоохоронні органи відстояли Україну. Я вірю, що Україну відстояли прості люди, хтось в лавах ЗСУ, хтось в лавах, може, Національної гвардії, більшість абсолютно в лавах добровольчих підрозділів. Ці люди відстояли Україну. Ці люди відмовилися залишати Донецький аеропорт, незважаючи на те, що лінія генералами російськими та українськими була проведена на схід від аеропорту. Чому?
Я дуже добре знаю про цю історію, і я персонально знайомий з українським генералом, який був частиною цього процесу. Їм просто в руки, коли вони проводили цю лінію, попалася мапа зразку радянського, здається, 1976 року, де цього аеропорту Донецького взагалі не було не помічено, бо його в 76-му році, чи в якого року ця мапа була, до історичного матеріалізму, як да, Остап Бендер казав, його ще не існувало тоді. Зрозуміло, тому провели лінію, ніхто навіть не звернув уваги. І саме ці люди, українці, які не втратили гідності, сказали, ми не підемо добровільно звідси. Ми не підемо звідси добровільно. І порівняйте поведінку цих людей, які пішли проти наказу. І тоді і так званий головнокомандувач верховний, да, кондитер головний України, і багатозіркові генерали, вони нічого проти волі простих солдат, сержантів та молодших офіцерів нічого не могли зробити. І вони, боячись гніву українського народу, повинні були підкоритися цьому, а потім ще вони піарилися на героїзмі захисників Донецького аеропорту. Це правда, це те, що відбувалося насправді. Зрозуміло? І порівняти поведінку цих людей, яких в кінці кинули на призволяще, і вони загинули під цими перекриттями, які сепаратисти взірвали, і вони там загинули. Порівняти поведінку цих людей і порівняти поведінку так званих правоохоронців. Ми всі пам'ятаємо того СБУшника, який, користуючись своєю магнітною карткою доступу, відкривав сепаратистам приміщення в цьому аеропорту і дозволив їм його, якщо ви пам'ятаєте, спочатку захопити, і потім вже наші хлопці його відбивали. Ось і все, що треба знати. І ці люди, ці прокурори, ці СБУшники, ці мусори чіпляють на себе маску добропорядності, як ви це бачите на екранах українського телебачення, коли кончене бидло, брехун, крадій себе корчить якусь добропорядну людину в прямому етері. Ви бачите, ви все це бачите, мені нема що вам пояснювати, ви все це бачите. Всю цю туфту, яку вони намагаються далі споживати українцям, саме це відбувається з так званими правоохоронними органами. І багато людей за радянською звичкою думають, що да, це органи, на яких тримається там закон, вони борються там злочинністю, вони там тримають, щоб держава не розвалилась, вони все тримають докупи. Та нічого вони не тримають докупи. Вони частина пограбунку, процесу пограбунку і руйнації української держави. Вони нащадки НКВС. Вони ними залишилися. Вони приходять до наших легіонерів з обшуками і читають їм лекції російською мовою про те, як без Росії ми жити не можемо і не проживемо, і не втримаємося, як держава. Це представники так званих правоохоронних органів. Звісно, що не можна всіх рівняти однаково. Серед них є багато порядних, професійних, чесних людей. Але їм там дуже важко. В них постійний конфлікт між своїми принципами і тими правилами, які їм насаджує командування, начальство, смотрящие, чи хто там в них. Розумієте? Це все, якби цим людям дуже важко. Багато з них вийшло, багато з них... Навіть я вам скажу один приклад. Після того, як вбили, підступно вбили за наказом Москви лісника Олега Мущіля, знайшовся один принциповий СБУшник з Альфи, який, коли він дізнався, кого вони знищили, він подав відставку. Він вийшов з лав СБУ. У людини принцип і совість на місці. Отакі люди повинні очолювати майбутні правоохоронні органи. Тому що до вміння конспіративних дій, до вміння оперативних дій повинно прикладуватися також кодекс честі порядної сучасної людини. На жаль, такого кодексу честі для багатьох
хто там зараз, не існує. І ця темна хмара надійшла над нашу організацію. Ця темна хмара, яка за наказом очільників, ще тодішнього очільника, я не знаю, чи він зараз очільник СБУ, Грицака, який почув наше попередження, що він власним життям відповідає за життя та здоров'я людини, яку ми годували в кандидата в президенти Івана Бубенчика. Він це почув з соціальних мереж і він відреагував. Він дав наказ, щоб щось з нашу організацію зробили. Як правило, або заткнули рота, да? Або там ще щось. На всю пострадянський простір пролунав їх показушний радянський звіт про те, що діяльність Української національної армії припинено, що це терористична організація, яка готувалася захопити там силою владу, її діяльність припинено. Вони настільки зробили картинку для Кремля, що моє прізвище вперше після подій на Майдані 15-го року знову прозвучало по центральним російським каналам. Мене Ташбаєва Рустама там порівняли з Степаном Бандерою і сказали, що тепер не Бандера в тренді, а Ташбаєв прийде і порядок наведе, що Порошенко боїться Ташбаєва. Вони створюють ці картинки для Кремля. Дві бойові операції, які наша організація на той час провела, це були операції допомоги дітям політв'язнів, дітям загиблих на сході України, яких теж приватизували різні громадські незрозумілі організації, які там тільки в їх присутності або під їхніми вивісками можна робити допомогу цим дітям. Ганьба така, що я собі навіть не уявляю. Щоб таке щось десь в Америці чи в якихось країнах нормально здорового глузду, я собі таке не уявляю. Все приватизовано, по-хазяйськи все прибрано, навіть діти-сироти. Не можна прийти і дитині просто так допомогти. Треба обов'язково спочатку проконсультуватися і отримати дозвол чергового смотрящого тепер, ну, під красивою назвою волонтери і благодійницька діяльність. Ганьба, ганьбисько. Безсовісні люди з безсовісного суспільства. І наша мета, мета нашої організації була і є не захоплення силове влади, а захоплення совісті українців, її пробудження, її відтворення, навчання та пояснення українцям, що для того, щоб перемогти росіян, які полізли на їх землі, які влізли в їх культуру, які крадуть у них їх мову, які без церемону в кирзових чобитях намагаються хазяйнувати в затишній і чистій українській хаті. Рейдерство прийшло з Росії. Всі ці захоплення, це все прийшло з Росії. Вся ця фейкова приватизація, все це прийшло з Росії. Вплив Росії ганебний, поганий, негативний на українське суспільство дуже важко переоцінити. І мета нашої організації була насамперед роз'яснення українцям, що їх совість належить їм самим, а не якимсь росіянам, чи якомусь президенту, чи якомусь депутату місцевому, який пообіцяв якусь дитячу площадку побудувати, чи ще комусь. Українське суспільство доросліше, но ми ставили собі за мету прискорити цей процес. І оцей процес, він є набагато більш небезпечніший для цих людей непорядних, ніж будь-яке захоплення влади. Бо якщо станеться, уявіть собі, захоплення влади якоюсь групою там хунти, да, мілітантів якихось там парамілітарних, радикальних, там, націоналістичних організацій, то ці люди, ці прокурори, СБУшники, ці мусори, ці брехливі депутати, вони цього не бояться. Чому? Вони тільки знають, що буде невеличкий процес
переділення корита. Ну, хтось був ближче до корита, тепер йому, ну, посунуть трохи далі, а той ближче сяде. Вони цього не бояться, ніяких захоплень влади вони не бояться, бо вони знають, що вони договоряться. А от коли виникає організація людей, які починають казати про брехню, як саму головну причину занепаду суспільства, про брехню і звичку щоденно до брехні, як засіб зробити з людей рабів, оце їм дуже небезпечно, їм це дуже незрозуміло. Вони дещо з цього починають аналізувати, і вони розуміють, яка сила стоїть за цією організацією правди. Величезна сила. І потім, да, є слабкі елементи, є хтось ламається, хтось продається. Ну, якщо ця ідея, і це і є справжня ідея українського націоналізму, чим українець відрізняється від росіянина? Бо українця намалювали як злодійкуватого, брехливого, хитрючого, там, і зворотливого якогось пристосуванця. Ні, справжній українець є чесна і щира людина з прекрасним відчуттям гумору, який може сміятися над ворогами, над самим собою, прекрасними самоорганізацією і взаємопідтримкою. Ось чому ця культура існує вже більше тисячі років, і нікому ще не вдалося її знищити. І організація, яка про це каже, є самою небезпечною для тих, хто використовує якийсь гібрид між сучасним капіталізмом і старою совковською системою, яку в Америці називають візантійщиною. Вони використовують цю візантійщину, цю засоби домовлень закулісних, отруєнь, да, там, замахів на життя інших людей, віджаття, рейдерство, все, це все є візантійщина. Ці люди цього дуже сильно бояться. Вони дуже сильно цього бояться, і Грицак, використовуючи момент, маючи добро з самого верху, розпочав атаку на нашу організацію. На жаль, в нашій організації знайшлися люди, які погано читали статут, де чітко все вказано, що може робити легіонер, а що не може. Цей статут було написано мною. Бо я є унікальною ланкою між сучасним світом і світом, ментальністю, в якій мешкають українці. Я знаю все про те, і я знаю все про те. І тому мені ці недоліки, будь-які майбутні помилки, я їх бачу вже наперед, бо я б їх зробив. Розумієте? І там чітко в статуті написано, що легіонер, як громадський вже діяч, коли ви стаєте легіонерами, ви вже собі не належите. Ви вже не належите ідеям власного затишку та спокою. Ви вже не належите ідеям побудування власного добробуту. Ви починаєте процес розбудови суспільного добробуту. Може звучить якось по-комісарськи, навіть, ну так воно і є. І деякі люди, на жаль, статті статуту, слова статуту сприйняли як просто чергове гасло, з яким, ну, обов'язково треба піти там на першотравневу демонстрацію якусь. Його треба розвернути, бо так сказали. А що там написано? І чи розділяєте ви душою і серцем ці правила, ці статті? На жаль, багато людей, навіть на посадах досить високих, да, в нашій організації, вони це не сприйняли серйозно. Не сприйняли. Ну, це звичка радянська, підписувати бумаги, не дуже вчитую, що там написано. Да? Це перше, що мене вчили на Заході. Прочитай і все зрозумій до останнього слова, перед тим, як поставити свій підпис. Так сталося. Були обітниці, ви пам'ятаєте. І люди сьогодні, які на обітницях стояли поруч, сьогодні вони розділені. Що розділило цих людей? Атака мусорів, ця темна хмара над нашу організацію, це лише одне з випробувань. Ви уявіть собі корабель або яхту, яка йде через океан. Сподіватися на те, що буде постійно попутний вітер,
відносно невисокі хвилі, приємне сонце, да, і зоряні ночі, на це сподіватися, ну, просто не дуже розумно. Обов'язково щось буде. Обов'язково перед тим, як ти перетнеш океан, а тобі на це треба, може, 20-30 днів сучасним парусним, якби, судном, щось відбудеться. Ну, щось можна забобігти, трошки прибрати паруси, да, трошки, як то кажуть, пригальмувати, да, трошки зупинитися, трошки там курс поміняти, намагатися щось обійти, але щось буде. І ця темна хмара, цей шторм, ці мусори, цей напад, при котрому заарештували двох легіонерів, це одне з випробувань. І давайте тепер подивимося на все це з ракурсу, як ми пройшли це випробування. А це ж елементарно. Це не тортури були якісь, цієї інквізиції. Нікого, ні з кого шкіру не знімали, наскільки мені відомо. І паяльною лампою визнань ніяких не, якби, не здобували. Це одне з випробувань. Як ми його пройшли? Пройшли ми його поганенько. І вийшло так, що одне діло на словах, а зовсім інша справа, да, на ділі, чином своїм. Саме неприємне, це коли починає сім'я вмішуватися в діяльність людини, яка є легіонером. Або людина, яка є легіонером, починає членів своєї сім'ї долучати до цього. І при цьому відбуваються якісь такі побутові, може, звичні для когось дії. Що мій чоловік краще за іншого, або мій син краще за іншого, або мій там командир краще за іншого, чи ще щось. А легіонери всі однакові. Про це написано в статуті. Легіонери відрізняються одне від одного лише вантажем відповідальності, який вони на себе добровільно взяли, а організація їм довірила це зробити. От і все, чим вони відрізняються. Вони більш нічим не відрізняються. І сталося так. Конкретно буду називати імена, бо від мене люди, я думаю, очікують, щоб я назвав імена. Юра Заболотній, який командував другим центральним легіоном, зараз, нарешті, і слава Богу, опинився на свободі. Система ще продовжує тримати, як то кажуть, за одне місце і дозволили ще домашній арешт. І Юра Заболотній робить ЕТР, і в ньому він каже: ну, я не знаю, хто подивиться цей ЕТР, але в мене стало набагато менше друзів за того, що я був в в'язниці. Конкретно Юрі Заболотному і тим, хто розділяє цю думку, я хочу сказати, що ви дуже сильно помиляєтесь. Друзів у вас стало не менше. Вас підтримують. Може, щось ви втратили в сенсі поваги якоїсь. Може, ви щось втратили ще в чомусь. Но дуже важко дружити з людиною, якщо тебе видаляють з друзів насильно, якщо тебе блокують, якщо займаються ще якимись там, я не знаю, екзекюціями в соціальних мережах. Тому, Юра, я хочу тобі пояснити, тобі конкретно, якщо до тебе ще не доходить, якщо ти, може, в якомусь там інформаційному просторі, знаєш, як тебе в капсулу взяли таку, знаєш, заізолювали, і ти не розумієш, що відбувається. А від мене ти ще, це перші слова, що ти від мене чуєш після того, як ти вийшов на свободу. В тебе, тобі здається, що в тебе стало менше друзів, тому що члени твоєї сім'ї і людина, яку ти призначив очільником Служби безпеки, дуже активно займалися тим, щоб в тебе було менше друзів. Вони з цим займалися дуже активно. Вони блокували людей. Вони лили бруд на людей, на жаль, не знаю чому. Твоя мама і зараз каже, хтось там пише, Ташбаєва, там, міністр МВС, вона: да, я згодна там Саакашвілі, щоб і Секверлидзе, але тільки не Ташбаєва. І її питають, чому, що він вам зробив? Ой, ви собі не уявляєте, що я за нього маю, що я кожного дня маю.
Юра і пані Наталя, якщо я не помиляюсь, вас так звуть. Я взагалі не розумію, що я вам зробив, що я на вас сказав щось не так, чи я з вами лаюся, я вам нічого не робив. Ви самі придумуєте про мене якісь страшні історії. Ви самі собі в свідомості своїй, бо вам, я так розумію, більш нема чим зайнятися, більш корисною діяльністю. І ваша енергія, ваші таланти йдуть на те, щоб створити страшний імідж. А знаєте, в чому є сама велика, на мою думку, ступінь, як магістра брехні, да? Це створити таку брехню, яку віриш вже сам. Розумієте? Це вже так треба забрехатися, що сам починаєш вірити в те, що ти створив. І от мені здається, не хочу нікого ображати, але мені здається, що пані Наталя, мама Юри, я, по-перше, не знаю, чому ви повинні були так активно взагалі в цьому приймати участь. Сім'ї допомагали, легіонери. Вся організація допомагала Юриній сім'ї. Ніхто нікого не розділяв. Ось в чому проблема. Якщо ми почнемо копати, де почалися проблеми, де ви не пройшли випробування, про котре я кажу, а це лише одне з випробувань. І знаєте, мені шкода кожної секунди, яку Юра і Олег Сидоров провели в застінках. Кожної секунди їх життя мені шкода, що мусори в них вкрали і забрали. Але я вдячний Богові, що відбулося таке випробування. І воно, як лакмусовий папер, знову показало, в кого, на що вистачає сил. Бо коли сили закінчуються, да, то людина відпускає цього плота, да, і йде на дно. На жаль. І дуже багато не знадобилось для того, щоб ви, пані Наталя, почали робити з Ташбаєва Рустама якогось диявола, щось, я не знаю, створювати і розказувати щось за мене, ви щось там маєте і ви там щось. Я вас не принижував, я вас жодним словом не обізвав, ніколи не продемонстрував будь-яку неповагу до вас, бо ви для мене насамперед, я вас не знаю особисто, але для мене ви мати Юрка, ви для мене мати Юрія Заболотнього, командира 2-го центрального легіону. Як я можу вам демонструвати неповагу, я не розумію. Ніколи Сонія не демонстрував неповагу. І з Олією, коли я спілкувався, я теж завжди демонстрував повагу. І довіру до цієї людини. Тому, коли ви починаєте розказувати про те, як мало у вас, може, залишилося друзів, то я думаю, що тут треба спокійно подивитися, коли підійшла хмарка, да? Коли піднялися хвилі, чи стояли ви у парусів, чи побігли ви в каюту, і чим ви там займалися. Подивитися, хто кого видаляв, хто групи переіменовував, хто злякався. Будемо називати речі своїми іменами. Добре? Домовились? Хто злякався за те, що не буде грошової підтримки? І одразу все почалося перейменовуватися в РПС, да? Революційне право сили. І одразу пішли зовсім інші лозунги і все таке інше. Бо злякалися, що УНА вас радить, да? Що Ташбаєв вас радить, Макс Філоненко вас радить, Юлія Фьодорова вас радить і сотні-сотні інших легіонерів. Що вони вас радять. Ось що ви злякалися. А чого ви так лякаєтесь, що вас зрадять? Чи не тому, що ви вважаєте, що це нормальне явище? Чи не тому, що за собою, може, щось відчуваєте? Отаке в мене питання. І ви злякалися, що вас зрадять, в сенсі тому, що вам не буде фінансової допомоги. І почалися блокування, почалися розподілення знову людей на два табори. Ви з нами, чи ви не з нами, ви залишаєтесь в УНА, ви йдете з нами в РПС, ви там те, ви там все. Дивися на цю маячню. В жодному разі не хочу порівнювати Юрія і його випадок з випадком з Іваном Бубенчиком. Не хочу порівнювати. На паралелі проглядається. Хочу нагадати, що за тими доповідями, які я отримав, Юрій Заболотній завжди був
з грошами легіонерів досить якби поважно до цього ставився. Ну, треба не забувати, що паралельно грошам легіонерів йшла величезна допомога, мабуть, не менша допомога сім'ї Юрія. Тому що, ну, сім дітей, жінка народжує, чоловіка немає поруч, чоловіка мусора пресують. Це взагалі весь шлях Юрія спротиву цієї системі брехні не може не викликати, ну, не викликати поваги у людей. Тому люди з усього світу, не просто з України, з усього світу, які пильнують за подіями, вони надсилали і продовжують надсилати допомогу. Тому треба мати совість перед тим, як казати, що хтось комусь не допомагає, або хтось когось залишив, або друзі кудись повтікали, бо я в в'язницю потрапив. Ні, це все не так. Давайте не будемо казати неправду. Щодо того, що призвело, що дало мусорам в руки матеріал, за допомогою котрого того ж Юрія і того ж Олега Сидорова не було звільнено з їхніх катівень через 3 доби або через добу, щодо цього буде розбиратися, я вважаю, повинен розбиратися суд честі. Кожна людина, коли вона погоджується вступити в легіони і бути легіонером, вона погоджується з тим, що його поведінку, якщо станеться якийсь незрозумілі події з нехорошими наслідками, що їх поведінку, і вони дають на це свій дозвіл і свою згоду, буде розглядати у необхідному випадку суд честі. Юрія Заболотнього може засудити або виправдати не мусора, не прокуратура, не суди якісь українські, а саме суд честі Української національної армії. Якщо Юрій вийшов з лав Української національної армії, то, ну, про це треба почути. Людина повинна офіційно про це заявити. Це все одно нічого не міняє. Суд честі повинен відбутися. Бо суд честі є крапкою над «і». Як для Юрія, так і для його родини. Для Юрія побратимів, для соратників по боротьбі. Я є соратником Юрія по боротьбі. Я з Юрієм ділив все, що міг поділити. І повністю цій людині довіряв. І не можу сказати, що він втратив мою довіру. Но деякі питання все ж таки існують. І я хочу, щоб суд честі розставив точки над «і». І щоб і мені стало все зрозуміло, і всім іншим. Тому суд честі повинен відбутися. Я сподіваюся, що Юрій, як людина, загартована. І зовсім не боягуз. Він не буде нічого цього намагатися уникати чи ще щось. Буде частиною цього процесу. Процесу з'ясування, що ж насправді відбулося і чому. І це треба не просто точки над «і» розставити, як для всіх, ну, хто в цьому якби має до цього відношення. Але також це для користі організації. Організація повинна вивчити цю справу, цей кейс, цей випадок. І сила організації, яка йде вперед, в тому, що вона робить висновки і випрацьовує процедури для того, щоб запобігти, щоб таке знову трапилося і знову послабило організацію, або затормозило рух вперед, або ще щось. Так що це обов'язково треба буде зробити. Перспективи розвитку Української національної армії, закордонних частин. Я вірю в те, що пройде деякий час. Цей час я вже назвав, це приблизно буде годовщина президентства Володимира Зеленського. Це буде, коли після інавгурації Володимира Зеленського пройшов рік. За цей час ми побачимо, на що здатна ця людина. За цей час ми побачимо ті зміни, як мінімум, в процедурах, законодавстві, направлених на поліпшення, покращення свобод власних громадян в Україні.
зробить Верховна Рада, яка є пропрезидентською. Так, це часткова узурпація влади зараз відбулася. Це є реакція українського населення, яке, можливо, кидається з крайнощі в крайнощі, або дозволяє над собою вже сісти на шию, дай ноги звісити, або починає за альтернативу проти цього голосувати, може занадто багато голосів за це віддавати. І зараз відбулося те, з чим люди сперечаються дуже сильно і захищають, і кажуть, це правильно. Ми розуміємо, що це правильно, але це є узурпація влади. Те, що зараз відбулося в парламенті і в високих ешелонах влади, це є узурпація влади, легальна, демократична, однією людиною, Володимиром Зеленським. Тобто Володимира Зеленського зараз будуть фактично необмежені можливості змін в країні. І така тимчасова узурпація влади, яка, я впевнений в тому, що їй буде кінець через деякий час, коли наповнення законодавчого зібрання країни буде вже більш збалансованим, воно відбудеться, коли вже, я думаю, що все покращиться. Коли ж нічого не покращиться, то українці будуть готові до чергової, я не знаю, узурпації, хунти, якогось сильного діяча, який може якби прийти та навести порядок. Тому приблизно через рік ми будемо бачити, хто є хто. Від всіх закликів і від політичного курсу, який я промовляв, який був прийнятий на першому національному українському конгресі, всі ці ідеї, які привели людей до лав УНА або закордонних частин УПА, абсолютно ніхто не відмовляється. Казати про те, що вони зараз є неактуальними, ще зарано. Я впевнений в тому, що в спробах змінити атмосферу існування державного апарату в Україні, Зеленський отримує величезний шалений спротив. Він отримує активний та пасивний саботаж. Насамперед з тих, хто кормився з цієї кормушки. Тим, хто носить генеральські поліцейські погони, не цікаво жити на одну зарплату. Ця зарплата не така вже й висока. Їм цікаво, щоб їм, якомусь помічнику або родичу, заносили за те, що він заплющує очі на щось те, що відбувається не по закону. Вони за цей рахунок всі збагатіли за всі ці десятиріччя. Всі ці генерали СБУ мають шикарніші нерухомості, бізнеси, готельні комплекси, хто не знає, і купу-купу інших бенефітів від того, що вони займалися саме такою діяльністю. Я не вірю в те, що вони це просто так покинуть, аби служити батьківщині та президенту, та конституції. Я в це не вірю. Тому я знаю, що буде спротив. Цей спротив буде незаконний. Цей спротив буде антидержавний, антиконституційний. Уважно. Зверніть увагу на ці слова. Це буде спротив і саботаж. Це будуть злочини людей, які мають державні повноваження, державні посвідчення і державну владу, вони будуть займатися незаконною діяльністю, спротиву та саботажу реформам в Україні. Вони будуть вдаватися до силових методів незаконних, до шантажу, до службових фальсифікацій, до кругової поруки, до того, щоб використовувати навіть своїх співробітників як найманих вбивць, катів. Вони все це будуть робити, це все в них відпрацьовано. І тому, в той момент, яким би могутнім не здавався президент Зеленський, і яким би мудрим не здавалося б українське суспільство, і яким би щирим не здавалося стурбованість наших закордонних партнерів, не буде ніякої сили, яка може фактично цьому протистояти. Проти якихось, може, маленьких там державних, зовсім окремих служб, які Зеленському ще треба створити, побудувати. І очільникам цих служб треба виховати своїх підлеглих.
Так що цією силою я бачу лише таємну екзекюту, закордонні частини УПА, насамперед, з громадською підтримкою української національної армії, яка повинна бути наковальнею, з якою повинні виходити справжні, свідомі українські громадяни. А без націоналізму сучасного, ідей сучасного націоналізму та поваги до національних традицій минулого і їх героїчного шляху, цього не відбудеться. Президент Зеленський хоче зробити Україну одразу сучасною, одразу глобалізованою. Одразу він хоче її зробити в айфоні. Я впевнений, і пройде час, і мої слова будуть перевірені часом, що цього так просто не відбудеться. Буде спротив, саме справжній, причому силовий буде спротив. І тому кращі з найкращих повинні бути стати на цей фронт боротьби. Американці за нас це не зроблять. І сам Володимир Зеленський, хоч він в нормальній фізичній формі, в нього не вистачить, як у простої людини, сил з цим боротися. Цьому повинні допомогти найкращі з найкращих. Так що все залишається актуальним і все залишається в силі. Які зараз у нас насамперед і в першу чергу повинні бути напрямки роботи? В першу чергу ми повинні продовжувати освітній процес. Процес пояснення, роз'яснення, лікнепу, лікбезу людей, що вони повинні зрозуміти, що трошки збрехати або багато збрехати – це те ж саме, що трошки вкрасти або багато вкрасти. Це все одно крадіжка. Це все одно брехня. Між ними, між тим, щоб вчинити чесно і вчинити маленьку брехню, маленьку крадіжку, прірва. А між маленькою крадіжкою і великою крадіжкою такої прірви вже не існує. Вони вже крокують поруч. Це ми повинні пояснити людям. Ми повинні навчити і пояснити людей, продовжувати цей процес. Ми вже зробили багато. Відсоток людей, які проголосували за здоровий глузд у вигляді Володимира Зеленського, вже каже за те, що багато нашої праці не пропало дарма. Ми повинні продовжувати цей процес. Друге, ми повинні визнати, що люди зрілого покоління, скажімо так, який в Україні зараз є, який є за кордоном. Багато цих людей мають вади, які вже неможливо виправити. Їх просто, тупо неможливо виправити. Або це совковські якісь там стереотипи і замашки, і звички. Або це, як у наркомана, ця тяга не робити щось корисне, раціональне, а робити щось ірраціональне. Насамперед обговорювати якості свого побратима, наприклад. От він не може стриматися. По ньому видно, його починає тіпати, в нього все чухається, він не може витримати. Все, це вже, ну, пропаща людина. Так, він може допомогти, так він може підтримати, так він може бути в лавах. Але це вже не те. Якість людського матеріалу – наша величезніша проблема. Тому я вважаю, що ми повинні сфокусуватися і почати розробляти напрямки роботи з молоддю. Організація, яка працює системно з молоддю, має майбутнє. Організація, яка не працює і не робить цю роботу, і не виховує молодь, вона просто вимре з останнім членом цієї організації. Я пропоную продумати план, як під егідою Української національної армії та за допомогою закордонних частин Української повстанської армії за кордоном ми можемо розвивати напрямки, парамілітарно-політичні напрямки розвитку молоді. Насамперед, нам треба, можливо, знайти якісь території для таборів, табори відпочинку і розвитку молоді. Я вважаю, що треба нам зробити цілих 3 крила парамілітарних для дітей, в яких, я думаю, їм буде дуже цікаво, і які будуть відповідати їх якимсь мріям та бажанням. В парамілітарному сенсі, і це не повинен бути виключно парамілітарним, ви повинні бачити, що це мілітаристське, тобто військове, воно
набагато повинно бути ширше. Це не просто люди в якійсь однострої, в уніформі, які там повинні марширувати і пруський цей гусячий цей крок, ці паради. Ні, ні. Це набагато ширше. Коли я потрапляю в військову базу Сполучених Штатів Америки, там майже 40% цивільних людей. Розумієте, це все набагато ширше, набагато більш інтегрованіше суспільством, ніж просто щось таке закритий орден, який з якої там дітей віддали, а потім діти ці приходять вже якісь суворовці, вже незрозуміло, діти, в яких немає дитинства. Так не повинно бути. Я пропоную три напрямки. Я пропоную три, як то можна сказати, окремих роди, військ, як то кажуть, або бренчі. Я пропоную, це, щоб це був пласт. Пласт під егідою на, повторю. Тобто це люди, які будуть готуватися для підтримки армії України. Майбутні, можливо, кадрові офіцери та сержанти. Це повинні бути скаути. Скаутами я пропоную називати тих, хто мріє про небо. Хоче бути парашутистом, льотчиком, штурманом. Технології зараз розвиваються. Воздушна розвідка має зараз величезне, якщо не пріоритетне значення. Бойові дрони. Це все електроніка, це все аеродинаміка. Плюс все одно треба на місцевості, да, орієнтуватися, якісь позначки ставити і все таке інше, як ті ж паратрупери, тобто десантники, парашутисти. Це повинні бути скаути. І третій напрямок, я пропоную назвати цей бренч кадети, це морський. Це морський. Почати можна, я вам одразу кажу, прямо з Черкас, моє рідне місто. В Черкасах по сьогодні існує, і з мого дитинства існувала Черкаська школа молодих моряків. Я цю школу відвідував в 15-му році. Я шукав, до речі, в Пентагоні фінансову підтримку для цієї школи. Я її не знайшов, і потім інші події якби повністю мене відволікли. Я пропоную зв'язатися з керівниками цієї школи. Це два чоловіки, які всю свою душу, свої власні гроші, весь свій час віддають цим дітям, які мріють про море, про океани. І в Черкасах, хто не знає, Кременчуцьке водосховище, воно майже як море, воно дуже велике, дуже широке. За допомогою діаспори ми можемо допомогти всім трьом бренчам, всім трьом відділенням, дуже багато чим. Тим же морякам ми можемо, може, якісь човни парусні тут придбати, прислати, а вони їх там відновлять, вони їх запустять, вони будуть на них там ходити в походи по цьому Дніпру. Також другий напрямок – це Одеса, також морське, да? І з авіацією, з армією, там, я пропоную, щоб люди самі визначилися, де може легше зробити цей, може придбати територію, може домовитися за якусь територію, побудувати, якщо треба, табір, облаштувати табір, набрати людей, які будуть займатися цим, які будуть займатися з дітьми, проводити з ними, розробляти план навчання, щоб дітям було цікаво. І насамперед, зрозуміло, дітям, сімей, які постраждали від війни, від корупції, від всього цього. Насамперед, ці діти, це є наш золотий резерв. Або ми його, це золото, цей золотий пісок, ми повинні взяти і формочки відлити і зробити з них надійні, красиві ювелірні вироби, які будуть нашою гордістю в майбутньому. Або якщо ми цей пісок так і залишимо лежати, то хтось інший підбере. І що з них зробить? Прокурорів, мусорів, да? Псевдонаціоналістів, продажних, котрим кажуть одне, а потім вони йдуть і роблять зовсім інше. Да? Продаються черговому кандидату в президенти. Починають розказувати протилежне з того, що вони розказували всі ці попередні роки. Це залежить від нас. Цей золотий пісок не можна залишати. З ним треба працювати. І я вважаю, це повинно бути зараз наше, поки ми
будемо чекати, скажімо так, цей рік, який я визначив, да, і цей рік починається з травня, відлік, да, тобто вже пару місяців пройшло, ще 10 місяців. Я думаю, нам треба зараз починати працювати з молоддю. І знаєте, працюючи з молоддю, і дорослі між собою гуртуються і знаходять загальну мову. Через деякий час я впевнений в тому, що почнеться друга хвиля мобілізації в Українську національну армію, в закордонні частини. Почнеться друга хвиля мобілізації. Люди прийдуть. Багато людей, багато діячів, яких я знаю особисто, навіть заочно, які про нас казали нехороші слова, на сьогоднішній день поміняли свою думку. Бо якщо ти тримаєшся одного і того ж прапора, прапору правди, рано чи пізно кожній людині є совість, є здоровий глузд або залишки того чи того. І людина може навіть ворухати губами і казати щось таке, що він думає, що звучить дуже круто, але в серці, в душі він знає, вже він знає, що він не правий. Він вже знає, що ці люди на правильному напрямку. І приходить день, коли цій людині все ж таки становиться не те, що соромно, а просто ця людина приходить до висновку, що вона була не права. А така людина потім стає самим якби вірним прихильником. Людина, яка сама себе переконала в тому, що вона помилялась. Це дуже важливо. Так що все залишається актуальним. Те, що зараз дуже мало поступає грошей на юридичну підтримку, я в цьому етері звертаюся до всіх небайдужих. Люди добрі, ви допомогли дуже багато. І я особисто вам за це дякую. Я дякую вам від імені Юрія Заболотнього, від імені Олега Сидорова. Ще третій там є легіонер, якого теж намагаються пресувати, з якого гроші вимагали СБУшники. От. І я хочу вам сказати, що справа ще не закінчена. І адвокати, на жаль, коштують грошей, і нам треба продовжувати, поки справа не буде закрита. На жаль, ми вимушені тягнути це ярмо, збирати ці гроші. Я прошу, хто може чим допомогти, прошу не для себе, а просто за те, що ми є спільнота. І кому б з нас не було погано, решта повинна приходити на допомогу, а не зазирати там в характеристики або лізти в очі пальцями і розповідати, хто там був яким легіонером. Насамперед ми повинні допомогти, коли біда пройде, тоді й будемо розбиратись. Добре? Ми нікого не ділимо. Нема окремо Олега Сидорова або Юрія Заболотнього. Якщо сім'я Юрія Заболотнього вирішила якимсь чином там відокремитися, себе відокремити, то їхня приватна власна справа. Юрій Заболотній потребує нашої допомоги, також як і Олег Сидоров. На адвокатів треба гроші. Що ще? Ну і поки що, я думаю, це якби головні мої висновки, головні мої роздуми з цього приводу. Не треба бути у вічі, все йде нормально. І це дуже добре, що таємні екзек'юті зараз фактично немає справи. Це дуже добре. Це дуже добре, коли є надія на те, що все може відбутися іншими, більш офіційними, скажімо так, засобами. Но якщо цього не відбудеться, ніхто не буде грати в цю гру, що поговорили, полялякали та розійшлися. Ні, у нас цього не буде. Якщо ми взялися за правду, цю правду треба тримати до кінця. Нашим попередникам було набагато важче. В сибірських концтаборах Сталіна їм було набагато важче. І вони там не заньбилися. Вони там до останнього свого подиху залишилися тими, ким вони були. Справжніми героями, тим, чим Україна може пишатися і сьогодні, і через 1000 років після сьогодні. Давайте будемо достойні цих людей, хоча б частково. Ми не продаємося, ми можемо помилятися, ми можемо одне одного образити, але ми знайдемо собі мужність
і героїзм вибачитися одне перед одним, визнати свої помилки і підтримувати одне одного заради загальної мети. Вона для нас одна. Вона для нас однакова. Ми сильні за цей рахунок, а не як інше, яке розбіжалося, розділилося, перелаялося, да, і все це пішло на користь кому? На користь тому, хто грабував, грабує і збирається далі грабувати цю державу. Я вам дякую за увагу, і ті, хто хотів від мене зараз щось почути, ви почули, і зараз в кого є якісь конкретні запитання, я дуже довго не відповідав на приватні повідомлення, я дуже довго комусь, може, не міг щось сказати напряму, був дуже обмежений по часу. Будь ласка, зараз, скажімо так, друга половина цього тера, я відповім на ваші запитання. Я дуже радий, що тут такий слабий зв'язок, але, як я бачу, трансляція не переривалася. Навіть муха відчула, що закінчилася, головна частина, вирішила залетіти. Да, будь ласка, друзі. Друзі, просто кому що цікаво, задавайте питання, я вам відповім. Так, коли відбудеться другий конгрес? Пояснюю, що, на мою думку, проводити другий конгрес поки що ще не актуально. Назначати там дату, наприклад, через місяць чи через два ми його проводимо. Конгрес має за мету прийняти політичну програму. І політичну програму, я повинен покаятися, ще не закінчено. Хоча, ну, головні частини всі прописані і навіть опубліковані. З ними можна ознайомитися для того, щоб, коли ви вже потрапите на конгрес, опинитеся на конгресі, тоді ви зможете вже піднімати питання амендменту, тобто змін, деяких змін, поправок до того, як буде прийнято там фінальний, наприклад, документ. Це і буде робота конгресу. Я сильно вибачаюсь, був завантажений максимально, і я не дописав все. Я ще допишу, це перше. І на конгресі у нас декілька питань повинно стати. Ну, політична програма, це, мабуть, половина роботи конгресу. У нас повинно постати питання кадрових зміщень, переміщень, призначень, бо головнокомандувача УНА збиралася на цьому конгресі якби обирати вже. І, до речі, ну, першим кандидатом був Юрій Заболотній, я думаю. Зараз ситуація поки що не зрозуміла. Це слідство все це затягує. І нам треба, щоб відбувся суд честі. І все можливо. Все можливо. Можливо, все проясниться і все стане на свої місця. Тому у нас з цими призначеннями поки що йде пробуксовка. Є у нас прекрасна людина, яка зараз виконуючи обов'язки командира 2-го легіону, це Дмитро Шевченко. Я Дмитру передаю привіт. Я прошу Дмитра не розочаровуватися в тому, що він йшов на вибори в Верховну Раду і обрали не його, а, скоріш за все, за гречку, когось іншого. Все за 5 хвилин не поміняєш, і це не треба бути в депресії або опускати руки. Роботи дуже багато. Другий центральний легіон штабом в Києві зараз виявився, на жаль, вже дещо занедбане. Треба відновити роботу легіону, треба відновити процеси рекрутингу нових людей, треба розібратися з ситуацією, яка сталася, треба розібратися з людьми, які побоялися далі з нами крокувати поруч і відійшли. Всі ці процеси повинна очолювати людина, порядна, чесна, така, як ти, Дмитро Шевченко. Тому, будь ласка, будь ласка, виходь з цього стану, я чув, що ти так дуже болісно це сприйняв. Нічого страшного, це тільки початок твоєї політичної кар'єри. Все буде нормально. Slow and steady. Тобі приходиться в неділю також працювати, ти показуєш повчальний зразок для українців, це символи натхнення. Дякую. Ну, сьогодні неділя.
Але я сьогодні не працюю, сьогодні я вимушений зупинитися, тому що штат Мічиган, я не можу з цим вантажем заїжджати туди на вихідних. На вихідних, там трошки мені буквально годину проїхати, але я, це буде незаконно для мене їхати туди зараз. Я маю право тільки в понеділок. Тому я дочекаюсь понеділка і ще до світанку я виїду. Там було саме за гречку, Дмитро майже переміг. Ну нічого, нічого. Не треба розочаровуватися, не треба опускати руки. Людина себе спробувала. Я пишаюсь тим, що від нас йшов кандидат. І не один, до речі, не один. З них було два командири легіонів, один командир Куріню, якщо я не помиляюсь. Задача Української національної армії – готувати кадри, готувати той золотий злиток людей, які не продаються, які 5-7 тисяч доларів, 100 тисяч доларів, їх погляди політичні не змінюють, і ситуацію в сім'ї і в середовищі теж не змінюють. Таких людей тоді щось буде. Тоді з нами будуть рахуватися. Тоді з нами будуть сідати за столи переговорів. Тоді нам будуть допомагати світлі сили. А темні сили будуть нас боятися. Саме так. На коли суд честі? Суд честі повинен відбутися після того, як вся ця прокурорська, вся ця шайка закриє справу. Ми не можемо проводити суд честі матеріалами котрого можуть скористуватися якісь слідчі, які можуть зробити якусь маніпуляцію, фальсифікацію службову, ще щось, і видати це як за якийсь обвинувачуваний матеріал проти людини. Ми не можемо так нашкодити будь-якому легіонеру, який вважає себе легіонером, або який навіть вважає, що він вийшов. Ми все одно таку шкоду, аби доказати, хто там правий, неправий, ми не можемо робити. Тому ми повинні дочекатися, коли справи закриються по Олегу Сидорову і Юрію Заболотню. Тоді можна спокійно проводити суд честі. Внутрішній. Він не повинен бути там в прямому етері, як це були слухання. Слухання з Бубенчиком – це було інше. Це були слухання відкриті, прозорі. А суд честі, він відбувається закритим. Він буде, суд честі буде відбуватися в другому центральному легіоні. І нам буде лише повідомлення про результати і рішення цього суду. І все. Кандидата в президенти від руху на наступні вибори готуємо. В зв'язку з тим, що Володимир Зеленський оголосив ще на самому початку, що він буде йти лише на один строк, і на другий строк він не піде. Я думаю, що це... Вибачаюсь, да. Потягнув за шнурочка, забув, що я його тут ледо-ледо поставив. От. Я думаю, що це питання залишається актуальним, і кандидата будемо взрощувати, як то кажуть, готувати, піарити, якщо треба. Да? От. Як просувається політична програма? На 60% вона написана, але ще багато є деталей, які треба дуже сенситивно прописувати. Наприклад, приватна власність на землю. Дуже-дуже таке питання болюче. Незважаючи на те, що від того моменту, як з'явилися на українській землі перші комісари, пройшло вже більше 100 років, фактично. От сторіччя можна буде святкувати, да? В 19-му році. На 100 років так людям мізки перевернули, що по сьогодні не можна їх повернути в нормальне русло. Ну, будемо щось робити. Так, давайте подивимося, може щось пропустив. Жахливо висне, не знаю. Ну, поки що я не бачу, щоб хтось те ж саме казав.
Я повернувся трошки назад. Галіна Рак пише, що у нас існує пласт, але керують ним люди корумповані освіти, які щось цього, мабуть, мають. Пані Галина, я про те й кажу, ми робимо пласт, який звучить так само, але це пласт під егідою Української національної армії, організації правди, яка болісно, да, стікаючи кров'ю, але йде своїм шляхом. Бо жити по правді дуже незручно, дуже важко. Набагато легше було б там домовитися, там щось прикрити, да, там щось не оголосити. І ми б таки виглядали такими дуже набагато кращими, да, косметично. Но нас це не цікаво. Да, ми іноді стікаємо кров'ю. Но ми, якщо не йдемо, то повземо в прямому напрямку. А потім ми все одно наберемо сили, зупинимо кровотечу, встанемо і підемо вже нормальним кроком. Розумієте? Так що це зовсім інший пласт. Пласт під егідою Української національної армії. Батьки повинні одразу знати, що вони своїх дітей віддають в табори, наприклад, в організацію, яка вчить дітей бути правдивими, чесними, гідними. І при цьому це не тільки слова, але своїми діями, своєю поведінкою ці люди це також самодемонструють. Я прекрасно розумію, з якими фінансовими коштами це пов'язано. І знову я знаю, що з'являться люди, які будуть занадто слабкими, як то кажуть, да, напередок. Які будуть дуже слабкими до спокус, які з цим можуть бути пов'язані. Будемо робити, розробляти систему контролю, фінансові підрозділи відповідних легіонів. Це все вже прописано, це все вже в процесі розбудови, але це треба просто довести до розумного закінчення. І тоді будемо бачити, наприклад, там 3-4 табора, які в юрисдикції, наприклад, 3-го легіону. Так? Там два пласта, один скаутів, один кадетів. Все, значить, фінансово підрозділ цього легіону контролює чітко, щокопієчно все, що там відбувається. Прозорі звіти батькам, організації, керівництву. Все робиться, все можна зробити. Це взагалі не проблема. Проблема – це відсутність бажання або відсутність чесності. Оце проблема. Так що, я думаю, на все з цим получиться. Було б добре, щоб 24 серпня ти був на зв'язку, в нас буде загальна зустріч в Києві. Не можу нічого сказати, що я буду робити 24 серпня, наперед сказати не можу, на жаль. От. Ну, я дуже радий, що ви збираєтеся, що ви обговорюєте, що ви знайомитеся, хто кого не знає, і плануєте якийсь подальший план дій, обов'язково, так. І я дуже вдячний часові, бо час відокремив і продовжує відокремлювати. Ви розумієте, буде другий конгрес обов'язково, буде друга хвиля мобілізації. І вже будуть у нас ветерани руху, люди, які пройшли декілька випробувань, декілька таких ситуацій, де вже все зрозуміло, як то кажуть, розумієте? І ці люди і будуть головними опорами розбудування цієї платформи. Обов'язково. Чи буде ТР-24 з однодумцями на зустрічі? Я спробую підключитися, де б я не був. Ми зробимо так, що якось по якомусь там в когось девайс буде, да? І з кимось окремим треба домовитися, щоб він мені саме в цей день попередив, що ви вже збираєтеся, і можна спробувати підключитися. Вітаю, Рустам. В першу чергу нам треба розбудувати економічно потужну організацію. На донатах це блеф. Ні, на донатах це не блеф. Це на донатах існує ціла купа організацій в світі і існують роками і десятиріччями. Так що донати це не блеф. А в мене є декілька пропозицій того, щоб організація займалася бізнесом,
фінансовим, саме, ну, якби, фінансовими операціями, які повинні приносити нові гроші. І за рахунок цього організація повинна стати більш самодостатньою. Я розглядав декілька таких проєктів. Більшу частину з них я знайшов достатньо ризикованими. Взяти гроші, які зберуть люди, щось вкласти з ризиком, їх втратити. Або за кимось там бігати по всьому світові, да? Там силами таємно екзек'юти. Мене це не цікавить, я думаю, всіх нормальних людей це теж не повинно цікавити. Не знаю, може колись буде такий рівень, що можна буде вийти на якусь, да, нон-профіт, якби, діяльність, де можна щось таке, я не знаю, ну, не секонд-хендом вже займатися, да? Ну, ви розумієте, чимось займатися, що може дати якийсь поток фінансовий в організацію, який, звісно, нам треба витрачувати лише і виключно на розвиток організації і насамперед на увагу до дітей, до молоді. От. Ну, не знаю, я поки що нічого такого не знайшов, або плани, які більш-менш такі, щось можна зробити, на це треба дуже багато грошей, таких грошей організація не має. Дуже питання, тільки в інтернет-покритті там, де ми будемо. Різниця в часі України і Америки. Ну, ви, якщо, коли ви там зустрічаєтесь, я не знаю, я можу з вашого, мабуть, з часу дня бути вже, ну, якби, здатнім з вами зв'язатися. І інтернет, який буде. Ну, в мене, як правило, інтернет нормальний, але є пару таких місць, де поганий. Якщо треба, я зупинюся, щоб поспілкуватися півгодини, наприклад, я можу зупинитися навіть, якщо я їду. Робота Ташбаївського університету, необхідне його відновлення. Повністю погоджуюсь, тупо не маю часу. Вожу з собою ноутбук, навіть маю з собою ноутбук, щоб складати ці повчальні, навчальні відео. Ну, запрацьовуюсь так, що приїжджаю, одне бажання от просто лягти в ліжко, закрити очі, і вранці вже треба вставати, ще до світанку, ще темно, і вже працювати далі. Зараз такий період. Я сподіваюся, що ближче до зими це зміниться, навантаження спаде, напруга, скажімо так, спаде. Я дуже багато грошей зараз вклав в техніку, і я от йду по нулям, від зарплати до зарплати, як то кажуть. Незважаючи на те, що через мої перевезення, через, якби, банківський рахунок проходять колосальні гроші, але справа в тому, скільки залишається. І зараз в мене такі інвестиції в майбутнє, розвиток, якби, того, чим я займаюся, що, на жаль, нічого майже не залишається, і я не можу зупинитися. Я не можу перевести подих, знаєте, зібратися з думками, там, ой, давайте я там пару тижнів посижу вдома, може, я навіть це собі дозволити не можу, розумієте? От. Я думаю, що це тимчасово, потім все налагодитися, в мене стане більше часу і обов'язково продовжу, аби, ну, діяльність по всім напрямкам. Ростаме, дякую. Дуже доречні пропозиції щодо дітей на часі. Пропоную розповсюджувати самовидатні листівки, зразки яких пропоную скласти вам, а ми будемо розповсюджувати. Пані Ірина, я особисто складувати листівки не буду, но, значить, склад, текстовий склад цих листівок і взагалі думки, які ці листівки будуть людям пропонувати, у нас є інформаційний відділ, який працює, який один, я пишаюся їм, це один з самих працездатних підрозділів Української національної армії, очільник інформаційної служби Юлія Федорова. Далі, також моя жінка Наталя Володкевич, вона, коли в неї є час, вона допомагає з текстами, з якимись там такими редакційними моментами. От, вони можуть, я впевнений, складати ці листівки. Я прошу вас запропонувати звернутися до Юлії напряму. І якщо вона не сама, то вона хоча б знайде людину, яка буде повністю цим напрямком займатися. Це перше. По-друге,
Взагалі у нас в організації зазвичай хто пропонує, той і очолює. Так що готуйтеся, може це навіть може з текстами вам треба допомога, але розповсюдження організація це ну, українців є такі можливості, да, таланти, і майже кожен українець може щось організувати. Так що ну, які ще листівки дітям? Ну, листівки, я думаю, потрібні будуть насамперед батькам цих дітей. Да. Листівки батькам попрацюють. А дітям ні, дітям да, соцмережі. Діти це вже все. Це YouTube, Instagram. Окей, ну, друзі, я не бачу більше ніяких питань. Я так розумію, що всім все зрозуміло. На цьому я з вами буду казати вам до побачення. Буду намагатися виходити більш часто. Вибачаюсь за те, що була така перерва. Ну, ця перерва була пов'язана з трьома факторами. Перший фактор – це ув'язнення наших легіонерів. І це обмежило якби теми, на які можна розмовляти вільно, не ризикуючи чимось погіршити їх становище. Друга проблема, ну, друга причина – це те, що відбулася революція мирна в Україні, чергова, і нам треба, як мінімум, дочекатися результатів цієї революції, для того, щоб робити вже обґрунтовані висновки, а не ходити розумнічати там пальцем небо, вгадав чи не вгадав. І третє, це моя особиста зайнятість по роботі. Я думаю, що все це зараз буде потрошку спадати, ця напруга, і будемо спілкуватися більше. І пам'ятайте, що все в ваших руках. Вам не треба якийсь поводир, да, або якийсь там провідник для того, щоб надихати вас на якісь вчинки. У вас є совість, у вас є розум, у вас, у багатьох, якщо не було, то з'явилося логічне і критичне мислення. Так що можна спокійно в цьому напрямку далі працювати. Добре, дякую вам за увагу, дякую за те, що...